Нагадаю, в Женеві відбудуться 4-сторонні переговори щодо кризи в Україні. Учасники – керівники МЗС України, Росії, Сполучених Штатів та Євросоюзу. Київ заявляє, що федералізацію не обговорюватиме, хоч би як цього хотів Кремль. Сьогодні ж МЗС України підтвердило, що в разі відмови Росії від переговорів вони будуть у тристоронньому форматі. Державний секретар Сполучених Штатів Джон Керрі уже вилетів із Вашингтона до Женеви. Ну а НАТО вирішила посилити повітряне патрулювання на сході Європи, направити кораблі в Балтійське море і Східне Середземномор'я у зв'язку з ситуацією на Україні. Світ про Україну від Андрія Гетьмана. Захід одностайно визнає, на сході України діє російська армія, яка підбурює сепаратистські настрої. А Кремль використовує нині кримський сценарій, щоб забрати українську територію. Так висловилися усі керівники фракцій Європарламенту на дебатах під назвою «Дестабілізація Сходу України. Російський тиск на держави Східного партнерства». А комісар ЄС з розширення політики сусідства Штефан Фюле заявив, необхідно оборонятися і проти дезінформації та пропаганди з боку Росії, яка провокує ненависть. Російська пропаганда нині більш агресивна, ніж в часи холодної війни. І вона також більш небезпечна, бо не стримується залізною завісою, яка була під час холодної війни. ЄС закликає Росію відвести війська із України і від кордону з нашою державою. У Європарламенті вважають, що Україна має повне право застосувати зброю, щоб дати відсіч агресії. Україна має право на самозахист, згідно з нормами ООН. І тому українці можуть вдатися до воєнних дій, щоб захистити свою територію. Уряд Німеччини також заявив, що Україна може проводити антитерористичну операцію проти сепаратистів на сході країни. І досі офіційний Київ поводився дуже стримано. Так само думають і в Білому домі. Сполучені Штати не вважають події в Україні громадянською війною. А сенатор Маккейн каже, Америка замало допомагає Україні. Ми маємо надати Україні більше зброї для оборони, бронежилети, прилади нічного бачення, пальне для винищувачів. Це те, що треба українцям просто зараз, щоб протистояти зазіханням Путіна на їх територію. НАТО у відповідь на російську загрозу ще потужніше захищатиме своїх союзників – Польщу та Балтійські країни. В найближчі дні посилять авіацію, флот та наземні сили. Від Росії Альянс вимагає припинити підтримку сепаратистів. Ми закликаємо Росію припинити дестабілізувати Україну, відвести війська і чітко заявити, що Москва не підтримує насильство з боку добре озброєних проросійських сепаратистів. Раніше міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров стверджував, що Росія абсолютно не причетна і до подій на південному сході України, і в Криму. За його словами, ніяких агентів спецслужб та військ там немає. А нині він закликав Київ почати переговори з сепаратистами і не використовувати українську армію. Розрядити обстановку, а не намагатися нагнітати її за счет використання силових відомств. І тим більше за счет використання армії, що прямо запрещено українським законодавством. Сьогодні ж у Раді безпеки розглядатимуть доповідь про дотримання прав людини, текст якої оприлюднили напередодні. У ній йдеться про основні причини виникнення Євромайдану, про 121, за даними ООН, жертву силового протистояння та про дотримання прав людини в Криму. Експерти ООН вказали, що жодних утисків російськомовного населення в Україні немає, а в кримській автономії навпаки страждають кримські татари і українці, бо їм постійно погрожують. Андрій Гетьман, «Факти», АСІ-ТВ.